Це була моя подруга, це з нашого судна. Я не знаю, що там трапилося, бо я у цей час був прикомандирований до іншого судна. І я не знаю, вона була дуже гарна дівчина. Вона була талановита, розумлива, завжди була в гарному настрої. Я не знаю. У мене немає жодної уяви, що сталося. Писали колеги про самогубство. Чи вважаєте ви, що це могло бути? З моєї точки зору, ні, бо я дуже гарно знав цю людину, але є фотодокази, що це було самогубство, тому може в душі я хочу, щоб його не було, але воно було. Як на вашу думку, які були умови карантину для людей? Були створені нормальні, достойні умови? Були дуже гарні створені умови карантину. Під час карантину з нами займалися HR-відділи, з нами вели роботу психологи, нас дуже гарно кормили. Ми жили у пасажирських каютах з прекрасним видом на море. Це було дуже гарно.